Ви з чоловіком найвідоміша пара інстаграму і взагалі соцмереж і інтернету. Скільки на місяць заробляє ваша пара в інтернеті? Достатньо, щоб забезпечити себе, сім'ю і допомагати батькам. Мова йде про десятки тисяч доларів і про мільйони гривень насправді. А, ну, якщо гривень, тугріків, то да. Ось мільйони, ми мільйонери, ми мільярдери, навіть так на Балі. А, да, десятки тисяч доларів. Блогери стільки заробляють, варіюється, але приблизно так. Як воно жити повністю на показ? Вам навіть закидали, що чоловіка ви собі обрали красивого, щоб було красиво в інстаграмі його показувати. Ви ледь не народжували у прямому ефірі у соцмережах. Коли ви набрали зайві кілограми після пологів, то було багато дівчат, які вам на це вказували. Це було не зовсім приємно. Коли ти на гормонах і у тебе такі страхи гормональні, обіжають все, звісно, я плакала. Але в плані того, що я була... Ну, жирная, как мне сказали. Во-первых, они, в принципе, были правы. А, во-вторых, для меня самое главное, как ко мне относился муж. Мужу все абсолютно нравилось. Мне важнее намного, что происходит в его голове, чем в голове миллионов людей. Доньці зовсім скоро виповниться рік. Яке буде свято, враховуючи те, що дитині ви завели сторінку в Інстаграмі ще до її народження? Ну, я осознаю, что это больше праздник для нас. И, если честно, такого дня рождения даже у меня в жизни не было. А, то есть это там... будет масштабное свято. Масштабненько, да. И мы будем проживать это все вместе с подписчиками. Это как большая семья, как бы зашкварно это не звучало. Но все-таки это увеличивает масштаб, это увеличивает эмоции. И радость, когда ты ею делишься, она увеличивается. Поэтому я рада. Для доньки вы обрали дуже незвичне ім'я. Її звати Скайлер. Ну, Дерл называет ее... Як? Потерю. Картопелька? Так, як свою потерю, як батат. Яке громадянство у Скайлер? Українське чи американське? Ну, поки ми живемо в Україні, от мужчина прийняв рішення, щоб ми жили поки що в Україні, то вона українка. Але ви розглядаєте те, що в якийсь момент ви можете переїхати до Сполучених Штатів? Так.